Літо, спека – це саме та пора року, коли дуже хочеться прогулятися з улюбленцем до води. Звісно, плавання дуже корисне для собак, адже воно розвиває серцево-судинну, м'язову систему, дихальну. Проте необхідно пам'ятати про небезпеку, що може приховувати в собі вода, особливо в стоячих водоймах. Та навіть якщо ви прийшли до річки або озера із проточною водою, слід пам'ятати, що це також може бути небезпечним. Зокрема, це стосується мікроорганізмів, які знаходяться у будь-якій воді. Адже серед них можуть бути і хвороботворні мікроорганізми, які здатні негативно вплинути на вашого улюбленця. Якщо собака повністю здоровий, його організм, як правило, зовсім не реагує на потрапляння невеликої кількості мікроорганізмів всередину. Але все ж таки, якщо імунітет послаблений, варто бути обачними і подумати перед тим, як дозволяти собаці купатися. Тепле і вологе середовище просто обожнюють мікози. Це такі грибки, яких існує кілька сотень видів. Більш за все вражають місця на лапах, під лапами, на животі, а також на слизових оболонках – рота, носа, статевих органів. Шкіра та слизова оболонка починають свербіти, запалюватися, розшаровуватися, червоніти, навіть піти плямами. Тому, якщо після купання ви помітили у свого улюбленця схожі симптоми, дуже вас прошу, не займайтесь самолікуванням. Обов'язково проконсультуйтесь з ветеринарним лікарем, адже тільки він зможе визначити правильний діагноз та призначити правильне лікування. Торгова марка «Девіс» розробила кілька засобів, які дуже ефективно допомагають у боротьбі проти грибкових та бактеріальних інфекцій шкіри. Одним із варіантів лікування є шампунь «Девіс Міконазол». Цей шампунь містить 2% міконазолу, що ефективно бореться проти грибкових захворювань шкіри. Він ефективно бореться з такими захворюваннями, наприклад, як трихофтія, мікроспорія, себорея та інші дріжджові, бактеріальні та грибкові захворювання шкіри. Завдяки міконазолу він діє лише на поверхні шкіри і не всмоктується в кров, тому не викликає ніяких побічних реакцій. А завдяки вмісту колоїдного вівсяного борошна цей шампунь ефективно зволожує та знімає запалення зі шкіри. Девіс Міконазол шампунь безпечно використовувати для собак і котів будь-якого віку. Ще один ефективний засіб у боротьбі з грибковими та бактеріальними захворюваннями – це Девіс кетогексидин шампунь. Він містить 2% хлоргексидину та 1% кетоконазолу, тож дуже ефективно допомагає тваринам, що страждають від дерматитів різного походження. Навіть якщо є підозра на дерматофітію, тобто лишай, то Девіс кетогексидин також можна успішно використовувати у лікуванні. Завдяки вмісту колоїдного вівсяного борошна цей шампунь швидко знімає подразнення та гарно зволожує шкіру. А завдяки приємному аромату він буде ще довго триматися на шерсті вашого улюбленця. Цей шампунь підходить для собак, котів і навіть коней. Ще одне захворювання, розповсюджене влітку, а особливо під час купання, є мікроспорія та трихофітія, що в народі називають стригучий лишай. Тому якщо вашому улюбленцю поставить такий діагноз, не хвилюйтесь, у лікуванні вам допоможе перевірений неодноразово засіб Девіс Лайм Сульфур. Він створений на основі розчину сірководневого вапна і тому дуже ефективно бореться проти різних грибкових захворювань. А крім того, Девіс Лайм Сульфур дуже ефективно працює проти паразитів, таких як демодекс та саркоптоз. Цей засіб концентрований, тому його потрібно обов'язково розвести в пропорціях 1 до 32 перед використанням. Наносьте його локально на вражені місця. А після використання вдягніть на тварину захисний комірець. Скажу по секрету з власного досвіду, що Девіс Лайм Сульфур ефективно бореться зі стригучим лишаєм навіть у людей. Тому беріть на замітку. Ефективний засіб у боротьбі з грибковими захворюваннями також є у лінійці ветеринарної формули. Він містить кетоконазол для боротьби з грибковими дерматитами, а також бензетонія хлорид як відмінний антисептичний інгредієнт.
Шампунь можна використовувати для тварин віком старше 12 тижнів, які мають дерматологічні проблеми шкіри, а також як профілактика після грумінгу або при гіперпігментації шкіри. Тож, якщо ви помітили у вашого собаки будь-які лущення, свербіж, почервоніння шкіри, не гайте часу, звертайтесь до ветеринарного лікаря. Він встановить правильний діагноз та призначить лікування. І нехай ваш улюбленець буде здоровим та красивим разом з Девіс. Придбати продукцію торгової марки Девіс ви можете в мережі магазинів Зообонус. Ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах.